Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Протоколи із результатами голосування до Центральної виборчої комісії передали комісії 163-го і 166-го округів Тернопільщини. Сьогодні в Тернополі перший день міжнародного музичного фестивалю «Файне місто». 10 тернопільських спортсменів беруть участь у чемпіонаті України з легкої атлетики у Луцьку. Протоколи із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії сьогодні передали представники окружних комісій номер 163 з Тернополя і номер 166 з Теребовлі, повідомили їхні голови Юрій Гумен і Михайло Пласконь. Голова 166-го округу Михайло Пласкон перед членами Центральної виборчої комісії зачитує результати парламентських виборів в окрузі. Там проголосували понад 90 тисяч виборців. У Тернополі на 163-му окрузі проголосували понад 80 тисяч виборців, каже член комісії Наталія Пікіна. В нашому окрузі є 85 дільниць, спрацювали всі гарно. Були деякі уточнення по протоколах, єдине просто по граматиці, десь помилилися буквою, не Танчук, Танчак, ну такі дрібниці, але які не приймаються в ЦВК, зауваження будуть. Тому виправляли люди, переписували такі протоколи. Підрахунок голосів і обробка у нас зайняла часу до 22 числа, 22 липня. 20-ї години вечора, тому що є два округи багатомандатний і одномандатний, і тому було 170 протоколів, треба було обробити. З трьох інших окружних виборчих комісій Тернопільщини протоколи з мокрими печатками до Центрвиборчкому здали у середу, 24 липня, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. За його словами, сьогодні ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів із 199 округів. Результати голосування за партії такі. «Слуга народу» набирає 43,16%, «Опозиційна платформа за життя» 13,5%, «Батьківщина» 8,18%, партія «Європейська солідарність» набрала 8,10% і партія «Голос» 5,82%. Відповідно, за партійними списками до парламенту проходить 225 депутатів, за мажоритарною системою 199, загалом 254 депутати. Від партії «Слуга народу», від опозиційного блоку проходять 43 депутати, 26 від «Батьківщини», від «Європейської солідарності» 25 депутатів, від партії «Голос» 20 і від інших партій 10 осіб. Тернопільщину у Верховній Раді представлятимуть 6 депутатів. За списком від партії «Слуга народу» прийшла Людмила Марченко. За мажоритарною системою обрали самовисуванців Івана Чайківського і Миколу Люшніка, а також Андрія Богданця, Ігора Васильєва, Володимира Гевка. Їх висунула партія «Слуга народу». Згідно із календарем виборів, Центральна виборча комісія має оприлюднити новий склад парламенту не пізніше 5 серпня і до 9 вересня має бути перше засідання парламенту. До складу Верховної Ради України входять 450 депутатів, які обираються шляхом загального таємного голосування громадян. Половина депутатів обирається у багатомандатному виборчому окрузі за списками від партій, ще половина – за мажоритарною системою. Цього року обирали депутатів за списком із 22 партій. По мажоритарних списках в Україні балотувалися 3220 кандидатів у депутати. На Тернопільщині в 5 округах обирали із 68 мажоритарників, повідомила голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. В Тернополі перший день міжнародного музичного фестивалю «Файне місто». На ньому задіяні 7 основних сцен. Співорганізатор Максим Черкашин повідомив, що до півночі на «Файному» виступатимуть рок-виконавці, поп-гурти, кавер-групи і діджеї. Фестиваль відбувається на Тернопільському іподромі. Кореспондент Тарас Бурак дізнавався, як облаштували цю територію для відвідувачів та учасників «Файного міста». Анастасія Вовк приїхала з Бережан, ділиться враженнями. Сьогодні ми ходили в душ, і дуже нам важко дотягатися до цієї штучки, де переключати воду. Ми не дотягаємося просто, дівчата, і треба було просити хлопців, щоб нам просто включили душ.
Я взагалі перший раз на фестивалі, бо раніше якось так не співпадало мені з роботою. Взагалі враження круті. Організація, колективи, звук і взагалі територія дуже круто. Мені подобається. Тарас Рудакевич на фестиваль прийшов з сім'єю. Атракціони, які не дуже внушають довіру, щоб на них можна було дитину покатати. Ну, в принципі, для дітей тут таких розваг я не побачив. Тому, я думаю, за це трохи можна мінуснути фестивалю. Ну, а так в загальному враження нормальні. Назар Воробецький – особа з інвалідністю першої групи. На фестиваль приїхав з Теребовлі. Мені краще, бо я на електроскутері, а колега на колясці, і трошки важко пересуватися, бо дорога польова. І трошки, якби не волонтери, то саме тут ради собі не дав. Координатор проекту громадського об'єднання «Файне.ua» Юрій Кулик розповів, як облаштували інфраструктуру фестивалю для осіб з інвалідністю. На цій території, знову-таки, є вже забезпечено частково. Це спеціальні доріжки для пересування і подіум, на якому ми зараз стоїмо, щоб було якісно дивитися цим людям концерти на відкритій сцені. Вже 40 людей у нас є в списках, які мають бажання або які вже відвідали цей фестиваль. Співорганізатор фестивалю Максим Черкашин розповів про соціальну складову фестивалю. Відрізняємось від попередніх років тим, що в нас є дуже акцентована соціальна складова. Позаду мене ви можете бачити центр науки, ви можете бачити Global Village. Це таке величезне селище культур. Цього року в нас є ціла алея громадських організацій, є в нас психологічні ігри. Тобто ми наповнені дуже великою складовою соціальною. В кожному заході є недоліки, особливо такого масштабу. Але ми намагаємося їх одразу вирішити, якщо такі трапляються, і слухати наших гостей, тому що вони дають найкращий зворотній зв'язок. Триватиме фестиваль до 28 липня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Вперше міжнародний музичний фестиваль «Файне місто» провели у парку Шевченка в Тернополі у 2013 році, повідомила Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч очікують більше 15 тисяч відвідувачів дійства. І далі про спорт. Тернопільські спортсмени беруть участь у чемпіонаті України з легкої атлетики, який триває у Луцьку. Сьогодні у вечірній програмі у метанні списа змагаються Олександр Шелівський та Іван Панасюк. У бігу на 800 метрів Руслан і Назарій Даньківи. Потрійний стрибок здійснюватимуть Дмитро Чернота і Сергій Крук. І у стрибках у висоту змагається тернополянка Христина Стефанишина. Про це нам повідомила тренерка наших спортсменів Ольга Стефанишин. Загалом участь у чемпіонаті беруть команди з різних областей України. Всього це 460 осіб. Як вони змагалися сьогодні, наша колега із Луцька розповість. На дводенні змагання у Луцьк приїхали 450 спортсменів з усіх областей України, розповів Суспільному старший тренер збірної Волині з легкої атлетики Петро Чекида. Змагання мали відбуватися в Кропивницькому, але стадіон не був готовий, каже він. Тому їх перенесли в Луцьк, де стадіон європейського рівня. Біг був легший, ніж вчора, бо я тільки ще не вернувся з чемпіонату Європи, який був в Швеції. То сьогодні було легше, але вітер, погода добра. І дорожку в Луцьку дуже люблю. Ми приїхали на змагання в кількості 10 чоловік. У нас дві дівчинки і останні 8 хлопчиків, майстри спорту, кандидати майстри спорту. В них все життя вже враховане в спорті. Їх просто, знаєте, тягне. Це йде фанатизм в них вже. Вони є фанати цього спорту. Сумщина привезла на Волинь у нас 19 спортсменів, да, представили на є як хлопці, так і дівчата, 50 на 50. Да? Ми приймаємо участь в багатьох видах. Це і спринти, і метання, і витривалість. Ключові фактори, ну, в першу чергу, це їхня підготовка. Да? Спортсмени завжди мають готуватися до цих змагань. Це першочергово віддаватися тренуванню, да? Своєму харчуванню, своєму відновленню. Тому я вважаю, що це основні критерії, це дисципліна, яка дозволяє спортсмену підійти до змагань в найкращій формі. У
Я выступаю в прыжках с шестом. Вот, и сегодня я уже закончила соревнования. Виступ завершила. На жаль, результат був незадовільним. Але це ще раз нагадує про те, що потрібно більше тренуватися, краще боротися і показувати те, на що я здатна. То, на що я способна. За підсумками змагань, усі призери увійдуть до команди національної збірної, яка виступатиме на чемпіонаті Європи в Польщі 9-11 серпня. Нагадаю, чемпіонат України з легкої атлетики розпочався в Луцьку вчора. У перший змагальний день результати тернополян були такими. Олександр Шелівський серед молоді здобув другий результат зі штовхання ядра на 16 метрів 96 сантиметрів. Також срібну нагороду серед молоді отримав Владислав Кравчук з бігу на 3000 метрів з перешкодами. Цю дистанцію він подолав за 9 хвилин 27 секунд. Сергій Крук серед дорослих – четвертий зі стрибків у довжину. Його результат – 7 метрів 25 сантиметрів. Руслан Дань став шостим у бігу на 1500 метрів. Його результат – 3 хвилини 54 секунди. І Русаліна Поворознюк посіла друге місце зі спортивної ходьби. Дівчина пройшла 5 кілометрів за 22 хвилини 58 секунд. Сьогодні завершальний день чемпіонату, повідомила тренерка тернополян Ольга Стефанишин. Двоє тернопільських велосипедистів Юрій Щербань та Артем Авдулян сьогодні змагалися у груповій гонці чемпіонату України на 100 кілометрів серед юніорів на Вінниччині. Дистанцію вони проїхали за 2 години 13 хвилин, повідомила суддя змагань Галина Федорович. Завтра спортсмени у груповій гонці долатимуть дистанцію 125 кілометрів, після чого за результатами трьох перегонів судді визначатимуть переможців відкритого чемпіонату України з велосипедного спорту на шосе. Нагадаю, змагання стартували вчора з індивідуальної гонки на дистанції 15 кілометрів. Тернополяни Юрій Щербань серед 54 учасників приїхав 14-тим, Артем Авдолян – 34-тим. Загалом у чемпіонаті України беруть участь 140 спортсменів. Змагаються вони у чотирьох категоріях – чоловіки, жінки, юніори і юніорки. Триватимуть велоперегони до 28 липня, повідомив організатор змагань Костянтин Пастернак. І команда «Тернопіль-педуніверситет» вийшла у фінал чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Змагання відбуваються у столиці Іспанії, в Мадриді. Сьогодні у півфінальному матчі тернопільські футболісти обіграли турецьку команду. На 5-й і 15-й хвилинах голи у ворота суперників забив Юрій Заставецький. І у другому таймі голи забили Андрій Різник і Роман Волохатий. Відтак матч завершився з рахунком 4-0 на користь Тернопіль-педуніверситету. Вчора у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. За його словами, два голи у ворота суперників забив нападник Ігор Гатала. Крім цього, у груповому етапі тернополяни здобули ще дві перемоги. З рахунком 2-1 вони перемогли іспанську команду, з рахунком 2-0 – студентів з Нідерландів. І ще один матч з командою з Інституту технології Карлсруе з Німеччини. Вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу – 1-1. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і лише хороших новин. Побачимось.